національного лідера кримських татар в'їхати до Криму з Херсонської області в травні 2014 року. Європейський Союз закликав Росію скасувати вироки фігурантам другої Бахчисарайської групи в так званій справі про тероризм і негайно звільнити всіх незаконно затриманих громадян України. В ЄС заявили, що не визнають застосування російського законодавства в окупованому Криму. Це незаконно згідно з міжнародним правом, як і передача громадян України з Криму до судів в Росії, заявили в зовнішньополітичній службі ЄС. ЄС очікує, що Росія припинить тиск на кримських татар. На півострові повинні бути гарантовані міжнародні стандарти прав людини. Повний, вільний і необмежений доступ міжнародних правозахисників на всю територію України, включно з Кримом і містом Севастополь, як і раніше, має першорядне значення. Європейський Союз непохитно підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Південний окружний воєнний суд в російському Ростові-на-Дону у середу засудив 7 фігурантів другої Бахчисарайської групи у так званій справі про тероризм. Едема Смаїлова та Сервера Зікіряєва засудили до 13 років колонії суворого режиму. Сервера Мустафаєва – до 14, Серана Салієва – до 16, Тимура Ібрагімова – до 17, Мамета Білялова – до 18 і найбільший термін – 19 років колонії суворого режиму отримав Марлен Асанов. Ернеса Аметова визнали невинним і відпустили з зали суду. Спільна розробка та запуск супутників. Глава турецької космічної агенції Сердар Йилдирим озвучив плани щодо співпраці з Україною. Туреччина – новачок в дослідженні космосу. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган створив агенцію менше 2 років тому. Відтак її очільник знайомився з досвідом колег з Української космічної агенції. Сердар Йилдирим оглянув космічні об'єкти в Дніпрі та поспілкувався з міністром з питань стратегічної промисловості України Олегом Уруським. Домовилися про співпрацю в розробці і запуску супутників та про можливе залучення й інших країн до спільних космічних проєктів. Сердар Йилдирим зауважив, що такі проєкти дуже вартісні, а Туреччина прагне переймати український досвід. Ці зустрічі стануть основою нашого двостороннього співробітництва в космічній сфері, зокрема в галузі вивчення технології запуску супутників, їх спільної розробки і в подальшому продажу. Ми маємо намір реалізувати всі ці плани, оскільки у двох сторін є тверде бажання співпрацювати в галузі космосу. Говорив чиновник і про окупований Крим. Сердар Йилдирим згадав, як свого часу побував ледь не в кожному куточку півострова, а зараз бажає, щоб там якнайшвидше запанував мир. Крим – моє улюблене місце, а я сам там дуже часто бував. Побував в кожному місті на півострові. Цей наш приїзд не політичний, але Крим завжди в наших серцях. Ми дуже хочемо, щоб питання Криму якнайшвидше вирішилося і там запанував мир. В окупованому Криму з другої спроби виявили порушення у дитячому будинку для дітей з інвалідністю «Йолочка», що в Сімферополі. Все почалося з 2-річного Сергійка. Дитину довго не віддавали прийомній матері, посилаючись на пандемію коронавірусу. Втім, коли малюк побачив нову родину, виявилося, що він балансує на межі життя та смерті. Дистрофія, деформований череп і свищі. Фахівці заявляють, що цілий букет недугів внаслідок перебування в будинку дитини. До правозахисників звернулися щонайменше 5 родин, які всиновлювали там дітей. У скандалі розбиралися наші журналісти. Дистрофія, деформований череп і виснаження. Таким свого прийомного сина Сергійка забрала з дитбудинку Ольга Крамна. Жінка отримала дозвіл на усиновлення ще навесні, але через пандемію коронавірусу не змогла побачитись з Сергійком. Коли їй врешті це дозволили, жінка була шокована. Дитина у свої 2 роки могла тільки лежати і не їла самостійно.
Ба більше, деформований череп, дистрофія, ребра буквально стирчали з-під шкіри. При зрості 74 сантиметри дитя важить всього 6 кілограмів. Все врачи, которые сейчас занимаются Сережей, единого мнения, что у него нет таких диагнозов рожденных, которые бы могли привести к такому состоянию, к дистрофии и к тому, что он сейчас развит. Ребенку почти 2 года, а он развит на 6 месяцев. Майже всі 2 роки свого життя Сергійко провів в будинку дитини «Йолочка», що в Сімферополі. Правозахисники, які взялися за цю справу, стверджують, саме тамтешні доглядачі довели дитину до такого стану. Указанные проблемы у него никак не могли возникнуть где-то в ином учреждении, в семье или где-то еще. Эти проблемы возникли в доме ребенка «Йолочка». Названа мати Сергія разом з правозахисниками вимагала перевірити заклад. Кажуть, діти з «Йолочки» виходять ледь живими, і це масове явище. Щонайменше 5 родин вже звернулися з такою ж скаргою. Ймовірно, їх значно більше, але мало хто готовий ділитися світлинами і говорити про це. З неохотою перевірку призначили з окупаційного уряду Криму. Втім, кажуть, закиди батьків – брехня, бо дітей там гарно годують, а єдина проблема – в повільному оформленні документів. Все необходимые услуги детям предоставляются. Они находятся в хорошем состоянии. Имеется специализированное питание, должным образом обеспечен медицинский уход. Не стану скрывать, есть недочеты по оформлению медицинской документации, но на уход они существенно не влияют. А головний лікар «Йолочки» Олександр Васюков і поготів обурився. На офіційному сайті він розмістив повідомлення. Пише, лікарі дуже засмучені, що їх порівнюють з наглядачами нацистських концтаборів. І стверджує, що діти вже такими до них потрапляють. Однак порушення таки знайшли з другої спроби, коли про історію Сергійка заговорив весь Крим. Окупаційна прокуратура виявила цілу низку невідповідностей. Виявилось, що в установі для дітей з ураженням нервової системи немає фахівців зі спеціального харчування через зонд, що є ледь не основною процедурою. Крім того, працювали без необхідної ліцензії для догляду за такими дітьми. Владислав Стужук, Заман, АТР. У Водяного, що на Донеччині, окупанти провокували сили ООС пострілами з підствольного гранатомета. Як повідомляють в штабі ООС, обстріл був неприцільний. Військовослужбовці Об'єднаних сил у відповідь вогонь не відкривали. На всіх інших ділянках вздовж лінії зіткнення режим припинення вогню зберігався. Бойових втрат і поранень серед наших бійців немає. За даними нашої розвідки, ворог використовує режим тиші для посилення своєї боєздатності. З початку вересня через неконтрольовані Україною ділянки кордону із Росії на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях завезено залізничним та автомобільним транспортом близько 1200 тонн пального, 6 вагонів і понад 10 вантажних автомобілів із протитанковими мінами і боєприпасами, у тому числі для артилерійських систем. В Україні знову більше 3200 хворих на коронавірус, 68 від ускладнень померли. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я дозволили не здавати ПЛР-тести тим, у кого закінчилась двотижнева самоізоляція та немає симптомів. Обов'язкове тестування скасовано і для пацієнтів, які потребують планової госпіталізації. У зв'язку з тим, що ми оновили стандарт, і люди, які перебувають на самоізоляції і перебувають всі 14 днів, їм не потрібно робити відповідне тестування. Якщо немає симптомів COVID-19, то це певним чином теж розвантажить нашу лабораторію. Але в той же час хочу зауважити, що кількість тестувань на добу, яку ми проводимо, ми постійно збільшимо. Ви бачите, що сьогодні це вже 31 тисяча тестувань, яку ми провели. В окупованому Криму 2 пацієнти померли від COVID-19 за минулу добу. Таким чином, загальна кількість загиблих на півострові від коронавірусної інфекції – 46 осіб. Всього з початку пандемії на півострові зареєстровано 3573 хворих. З них 79 виявлено сьогодні.
Через пандемію коронавіруса Шнобелівські премії отримали Путін, Трамп і Лукашенко. У номінації «Медична освіта» їх удостоїли нагородою за вплив на світ більше, ніж вчені і лікарі. Разом з ними лауреатами в цій номінації стали ще 5 світових лідерів. Це жартівлива премія, яку присуждають за сумнівну і абсурдні наукові досягнення та ідеї. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.